До Покровська в черговий прибув гуманітарний вантаж. Його вкотре надали іноземні партнери, а використовують його для відновлення зруйнованого житла. Допомогу надала Норвезька рада у справах біженців – гуманітарна організація, яка підтримує людей у 35 країнах світу. З 2014 року допомагає і українцям. Ми, представники Норвезької ради у справах біженців з України, отримали від місцевих органів влади запит про допомогу щодо постачання матеріалів для екстреного відновлення житла. Ми проаналізували ресурси, які ми маємо, та на даний час надали 100 наборів, аби була змога оперативно відремонтувати пошкоджене житло. Також ми усі зацікавлені, щоб ці набори якомога швидше були розподілені між людьми, які їх потребують у першу чергу. У громаді сформовано реєстр осіб, які потребують будматеріалів, аби зробити свої оселі більш-менш пристосованими до проживання, запевнив представників міжнародної гуманітарної місії заступник Покровського міського голови. Предпоследний прильот, то, що ми там зробили собственними силами, це одна історія. Там є повреждення кровель, і зараз люди цей будівельний матеріал ждуть. Ми їх і настраювали на те, що як тільки ми отримуємо, ми зустрічаємося з квартальною, говоримо про те, що необхідно. Тобто там дуже добре, що це брус, дуже добре, що це тарпаулін. Будматеріали, які надійшли до Покровська, універсальні. До одного набору входять бруси, брезент, цвяхи, штапики та плити ОСБ. Усе, чим можна оперативно перекрити віконний отвір чи дірку в даху. Це перша чергова допомога. Що стосується нашої роботи, то наша основна мета на найкоротший термін, як для себе, в залежності від ступеню ураженості, ми усуваємо ці пошкодження там, протягом 3 діб. Також надаємо необхідний будівельний матеріал, але не завжди у нас є змога там, виконати капітальний ремонт покрівлі. Даний будівельний матеріал надасть змогу як нашим співробітникам, так і нашим мешканцям більш ретельно усунути ці пошкодження. Покровськ таких наборів отримав сотню, але наразі потреба є менше, ніж у 10 комплектах. Тож решта залишатиметься в резерві, до якого, дай Боже, так і не дійде справа.